Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді 4G точка доступу від компанії Mikrotik. Вона призначена для організації високошвидкісного доступу до інтернету у місцях, де відсутня можливість провести кабель або немає покриття мережі Wi-Fi. Продається ось такі чималенькі коробочки. Давайте одразу розпакуємо, подивимося комплектацію. Коробка пуста. І в цій упаковочці в нас має бути точка доступу. Тут у нас, як завжди, інструкція на різних мовах. Параболічна антена, діаметр 391 мм, виконана із сітчатого металу, сам каркас пластиковий. Кульочки з кріпленнями. Тут у нас три лапки для кріплення на самій антені, дві з них є додатковими. І одна основна, тут знаходиться вся електроніка самої антени. Пояс-сплітер для подачі живлення на антену. Сам блок живлення на 24 вольта, 0,38 ампер. І два хомути для кріплення антени на мачті. Це і є вся комплектація. Складання антени немає нічого складного. Ми беремо ці дві додаткові лапи. Вони підписані ліва-права. Відповідно, праву ми надіваємо на праву сторону до фіксації. Ліву надіваємо на ліву сторону. Тепер ці три лапки потрібно закріпити на параболічній антені. Основна лапка кріпиться тут до фіксації, сюди буде проходити кабель. Дві додаткові лапки будуть закріплюватися винтиками, які йдуть в комплекті. І ось так антена виглядає у складеному вигляді. Вона працює практично з усіма 4G операторами. Підтримує широкий спектр частот 4G. Також може працювати на частоті 3G і навіть 2G. Живлення і сигнал йдуть по витій парі. Під кришечкою у нас знаходиться роз'єм, куди вона підключається. Також клема для підключення заземлення. Кнопочка MOD, кнопочка RESET і слот під SIM-карти, формат Mini-SIM. Спереді маємо 4 індикатора режимів роботи. Сама точка доступу має будований модем 6-ї категорії зі швидкістю передачі даних до 300 Мбіт на прийом і до 50 Мбіт на віддачу. Посилення самої антени 17 дБ, ефективний радіус дії до 10 км. Те, що модем знаходиться на самій антені, це є великий плюс, оскільки немає втрат корисного сигналу. Якщо ви візьмете звичайну антену і звичайний модем, то там йде зниження по коаксіальному кабелю, це десь метрів 10-15 його, і на кожних 2-3 метрах кабеля ви втрачаєте десь приблизно 1 дБ корисного сигналу. Тут у нас все знаходиться на самій антені, а зниження йде по витій парі. Довжина витої пари може бути до 100 метрів, і на ній практично немає втрат ніякого сигналу. Те, що SIM-карта знаходиться в модемі, це з одного боку і мінус, тому що якщо ви захочете змінити оператора,
антена вже висить на мачті, то вам доведеться її знімати і ставити нову сім-карту. І коротенько про тарифи мобільних операторів, які можна підключити до цієї антени. В моєму регіоні працюють три мобільних оператора – це Life, Vodafone і Kyivstar. В усіх них є тарифні плани, які призначені для модемів, для організації доступу до інтернету. Всі вони безлімітні. Самий дорогий – це на Kyivstar – 300 гривень за місяць. За ці кошти ви отримуєте безлімітний інтернет без обмежень по швидкості і без обмежень по трафіку. Як бонус також йде там підписка на Kyivstar TV – це 55 каналів. Ну і плюс до того там можна писати повідомлення, робити дзвінки, якщо сім-карта використовується не в модемі, а, наприклад, в смартфоні або на планшеті. Другий по ціні в DSD – це тариф від Vodafone Red XL. Там також безлімітний інтернет по трафіку і без обмежень по швидкості. Із мінусів цього тарифного плана – це контрактна основа підключення і є обмеження в плані доступу до торрентів. А саме за умовчанням доступ до торрент-клієнтів у цьому тарифному плані закритий. Для мене це мінус, тому цей тарифний план я розглядаю як останній варіант до підключення до інтернету. І третій оператор – це Life. Саме його сімку я придбав. У нього самий дешевий інтернет – це 199 гривень на місяць. Повний безліміт, без обмежень швидкості, без обмежень трафіка. Практично без будь-яких обмежень. Ви можете качати, в залежності від того, яке навантаження на базову станцію у вас буде швидкість і скільки вам потрібно трафіка, стільки будете використовувати. Єдиний мінус цього оператора – це якість покриття. На мобільний телефон в мене тут Life погано ловить, тому будемо сподіватися, що ця точка доступу виправить ситуацію. Якщо за допомогою неї вдасться отримати стабільний сигнал і більш-менш якісний інтернет, то я думаю, ми залишимося на цьому операторі. Якщо ж ні, то скоріш за все будемо переходити на Kyivstar. В теорії це все. Тепер йдемо кріпити цю антенну на мачту і будемо вже на практиці дивитися, як вона працює. І перед тим, як вставляти сім-карточку у саму антенну, обов'язково поставте її на смартфон, тому що в деяких операторах за умовчанням стоїть запит пін-коду. І якщо ви поставите сімку у саму антенну і піднімете її на висоту, то вона вас просто не віпнеться. Тому поставте сімку на смартфон, зніміть запит пін-коду і потім вже вставляйте її в антенну. Кріпити я антенну буду ось на цій мачті. Я тимчасово закріпив її знизу, щоб перевірити просто сигнал. В майбутньому мені потрібно буде залізти наверх, відпустити розтяжки, мачта телескопічна, скласти її і замість самої верхньої точки доступу Wi-Fi, яка вже не потрібна, потрібно буде перевісити мікротівський лопух. Для цього потрібно дочекатися сприятливих погодних умов, тому що в нас пройшли дожді, криша мокра. А для того, щоб поміняти антенну, мені потрібно залізти на самий верх, скласти її і потім знову підняти. Для цього бажано, щоб криша була суха і не було вітру. Тому залишається чекати сприятливих погодних умов і будемо міняти антенну. Ну що ж, мені пощастило. Погода дала шанс. Сьогодні в нас безвітряно. Зранку був мороз мінус 3, але цілий день світить сонечко. Плюс 3 градуса, більш-менш адекватно. Поміняв я стару точку доступу. І поцепив мікротівський лопух. Приблизно направив його на базову станцію. Сигнал просто відмінний. І зараз йдемо перевіряти, наскільки гарний у нас інтернет 4G від оператора, скажімо так, не самого кращого в Україні, це Life. Сама точка доступу працює під управлінням операційної системи роутер OS. Для доступу до налаштувань ми можемо використовувати як комп'ютер, так і смартфон. Програмою на смартфоні зручно користуватися тоді, коли ви налаштовуєте антенну на базову станцію. Для цього ми відкриваємо додаток Mikrotik. Тут ми вводимо заводський IP 192.168.88.1, логін адмін, спочатку пароль вам не потрібно буде вводити, це потім уже ви його створите. Тиснемо підключитися. І тут у нас є доступ до стандартних налаштувань точки доступу.
І також можна за допомогою показів рівня сигналу налаштувати точку доступу більш точно на базову станцію. Це можна робити як за допомогою цього індикатора, так і за допомогою графіка. На самому комп'ютері ми можемо використати як браузер. Для цього відкриваємо браузер, в адресному рядку пишемо IP-адрес точки доступу. Вводимо логін, пароль. І ми попадаємо в інтерфейс самої операційної системи. Також можна користуватися офіційною програмою Winbox. Я саме буду показувати на ній, тому що на ній робити набагато зручніше. Тут також вводимо штатний IP, логін і пароль. Можна також ввести MAC-адрес точки доступу. Тиснемо Connect. У нас відкривається той самий інтерфейс програми. Тут дуже багато налаштувань. Рядовому користувачу вони фактично не потрібні. Сама точка доступу працює прямо з коробки. Ви поставили сімку, направили на базову станцію і у вас вже є інтернет. Єдине, що варто перевірити на вкладочці інтерфейс, LTE, щоб стояли оці дві галочки GSM і 3G. Якщо вони у вас стоять, то в випадку, якщо щось трапиться із 4G інтернетом на базовій станції, то точка доступу автоматично переключиться на 3G або на 2G. В будь-якому випадку у вас буде інтернет. Якщо ви ці галочки знімете, залишите тільки 4G, і щось трапиться з базовою станцією, або ви знаходитесь у місцевості, де нестабільний 4G інтернет, то точка доступу не переключиться на 3G і на 2G, і у вас інтернет пропаде взагалі. Тому я не рекомендую знімати ці галочки. Перевірте, щоб вони стояли також на вашій точці доступу. Слідуючим пунктом нам бажано перевірити наявність оновлення прошивки для самої точки доступу. Для цього тиснемо Check for Update. І в цьому розділі ми вибираємо тип прошивки. Зазвичай рекомендую брати стабільну версію, оскільки якби це перевірена і вже працююча версія прошивки. Як бачимо, у нас зараз встановлено 6.49, є нова версія 6.49.6. За бажанням ви можете використати і тестову версію прошивки. Є доступна 7.3.1, але тестову версію я не рекомендую ставити, оскільки тестова версія є тестова. І в ній можуть бути якісь баги, глюки, проблеми. Тому я використовую останню стабільну версію 6.49.6 і будемо завантажувати її. Тому тиснемо кнопочку «Скачати і встановити». І в нас пішло скачування прошивки. Доведеться трішки почекати. Зараз іде встановлення самої прошивки. Точка доступу перезавантажується і ми знову зайдемо під своїм логіном і паролем. Все, ми підключилися до точки доступу. Сигнал з'явився. Як бачимо, в нас встановилася остання версія прошивки 6.49.6. Інтернет працює. І слідуючим кроком нам потрібно оновити сам завантажувальник. Для цього на вкладочці System тиснемо Router Board. Як бачимо, у нас на даний момент завантажувальник 6.45.9. Остання версія 6.49.6. Нам потрібно зараз все це оновити, щоб тут також було 6.49.6. Для цього тиснемо Upgrade. Якщо на майбутнє ви хочете, щоб все це робилося автоматично, тиснемо кнопочку Setting. І тут ставимо галочку Auto Upgrade. Я це зроблю вручну, тому тисну Upgrade. Так. І програма нам видала попередження, що для прийняття оновлень нам потрібно перезавантажити саму точку доступу. Погоджуємося з цим. Для цього тиснемо знову кнопочку System і Reboot.
відправляємо точку доступу на перезавантаження і прийняття оновлень. Знову чекаємо підняття інтерфейсу. Так, все, точка доступу перезавантажилась. Перевіряємо, чи оновився сам завантажувальник. Тиснемо System Router Board. Як бачимо, в нас 6.49.6. Все оновилося. І останній крок, який варто зробити, це перевірити наявність оновлень для самого модема. Для цього вкладочка інтерфейс, LTE, і в цьому вікні, в самому внизу, у нас висвічується версія прошивки самого модема V025. Для перевірки останньої версії модема тиснемо New Terminal, і тут на клавіатурі вбиваємо команду Interface LTE Finware Upgrade LTE One. Цією командою ми перевіряємо наявність оновлення прошивки, тиснемо Enter, і в нас прийшла відповідь. Версія прошивки V025 це та, що стоїть зараз на модемі, і є версія нова V033. Для її встановлення ми знову повторюємо цю саму команду. Але в кінці додаємо Upgrade Yes. І знову тиснемо Enter. І в нас пішло скачування прошивки для самого модема. Прошивка скачалася, статус змінився на встановлення. Все, прошивка встановлена. Як ми бачимо, точка доступу відправила модем в перезавантаження. Зараз він перезавантажиться і в нас має з'явитися інтернет. Модем перезавантажено, інтернет з'явився. Як ми бачимо, сигнал у нас є. Можемо ще раз перевірити, чи встановилася прошивочка. Як бачимо, в нас версія була V025, а зараз V033. В цілому це всі налаштування, що я робив. Більше вам тут нічого не потрібно. Далі відкриваємо браузер, перевіряємо інтернет. Як ми бачимо, все працює. YouTube, все нормально. А нам потрібно виставити 5. Як бачимо, якість у нас HD 60 кадрів в секунду. Проблем ніяких з завантаженням немає. Можемо відкрити спідтест. І перевіримо зараз швидкість. Оператор, як бачимо, у нас LiveCell. І ось результати нашої перевірки. Пінг 46, скачування 30 Мбіт, завантаження 13. Нагадаю, що це у нас оператор не найкращий в Україні, можна сказати найгірший, Live. В цілому це все по підключенню і налаштуванню цієї точки доступу. Рекомендую її для покупки. З моменту підключення до моменту монтажа цього відео пройшло десь півроку. І проблем з нею практично ніяких немає. Як я її вімкнув тоді в розетку, так вона сутками і працює. Інтернет завжди є, да, він не найкращий, але вистачає його для того, щоб переглядати відео, подорожувати в інтернеті або для онлайн-ігор. На цьому все. Не забувайте за вподобайки і підписки. І до зустрічі!